8 листопада в актовій залі Славутицького ліцею відбувся міський конкурс соціальної реклами «Ні наркотикам, обери життя». Проведення конкурсу мало на меті підвищити інформованість молоді з питань профілактики наркоманії, формування негативного ставлення до немедичного використання наркотичних речовин, привернення уваги до проблеми наркоманії в місті Славутич, пропагування здорового способу життя через уявлення самої молоді про здоровий спосіб життя, формування свідомого ставлення до власного здоров'я, збереження свого життя як умови успіху в майбутньому. Конкурс проводився серед учнів 7-11 класів закладів загальної середньої освіти. Організатором заходу виступив міський методичний центр управління освіти і науки Славутицької міської ради Київської області. Цьогоріч у творчому конкурсі взяло участь 10 конкурсантів з творчими роботами у двох номінаціях – рекламний плакат та відеоролик. Роботи вразили змістовним наповненням, художнім оформленням та оригінальними ідеями, а презентації відео та плакатів соціальної реклами, глибиною, креативністю та емоційністю. За підсумками конкурсу відбулася церемонія нагородження учасників, яку провела начальник управління освіти і науки Наталія Швець. У номінації «Рекламний плакат» перемогу здобули перше місце – самоврядна організація «РУШ» Славутицької школи номер 1. Друге місце посіли Анелія Короткова, учениця 9 класу Славутицької школи номер 2, та Юліана Отрох, учениця 8 класу Славутицької школи номер 2. Третє місце посіли Катерина Буката, учениця 8 класу Славутицької школи номер 3, Валерія Гладкова, учениця 10 класу Славутицької школи номер 3, Олеся Навара, учениця 7 класу Славутицької школи номер 3, та Софія Орлова, учениця 8 класу Славутицької школи номер 2. У номінації «Відеоролик» перемогу здобула Зуб Анастасія, учениця Славутицького ліцею, що представляла учнівську самоврядну організацію «ГАРТ». Друге місце посіло учнівське самоврядування «Шановна громада» Славутицької школи номер 3. Третє місце у Таїсії Шубіної, учениці 9 класу Славутицької школи номер 4. З 11 листопада міським методичним центром буде організована пересувна експозиція конкурсних робіт, з якою можуть ознайомитися учасники освітнього процесу усіх закладів загальної середньої освіти міста. Міський методичний центр та відділ освіти та науки щиро вдячні учасникам, їх керівникам, членам журі та усім, хто був причетний до проведення конкурсу.